Новини на Суспільному. Волинь, у студії Оксана Кот. Вітаю вас. Починаємо з оперативної інформації. Станом на ранок 14 травня в області зареєстрували 535 випадків інфікування коронавірусом. 25 з них виявили цієї доби. Про це Суспільному повідомила радниця голови ОДА Оксана Прокопчук-Мовяк. Цієї доби хворобу підтвердили у 4 дітей та 2 медичних працівників. Троє волинян померли від коронавірусу у період з 13 на 14 травня. У них були супутні захворювання, каже радниця. Нині в лікарнях області з діагнозом коронавірус лікується 92 недужих. У Ковальському міжрайонному територіальному медичному об'єднанні у відділенні інтенсивної терапії лікується 26 хворих, інфікованих COVID-19. Серед них і медсестра цього закладу, працівниця хірургічного відділення. Коронавірус у неї лабораторно підтвердили 8 травня. Про це розповіла медична директорка Ольга Козачук. Спочатку хвора лікувалася амбулаторно, а від учора у стані середньої важкості із пневмонією госпіталізована у стаціонар Ковальського МТМО. Ми серед своїх медичних працівників, де вона була в контакті хірургічного відділення, всіх контактних, забрали ПЛР-мазочки і відправили в лабораторію вірусологічну на обстеження. Чекаємо результатів. Хірургічне відділення працює в режимі карантину, тобто тільки госпіталізують екстрену патологію. Співробітники контролюються рано, як приходять на роботу, і ведеться контроль за станом їхнього здоров'я. На сьогоднішній день у нас в інфекційному відділенні 26 хворих, 5 це в палаті інтенсивної терапії в реанімаційному відділенні і 21 відділення. 15 – це з підтвердженим коронавірусною хворобою і 11 – з підозрами. Продовжуємо випуск. У Луцьку вдруге страйкували підприємці з центрального ринку. Протягом півтори години люди безперервно ходили пішохідним переходом по вулиці Набережній. Рух транспорту перекрили, за порядком та безпекою на дорозі стежили поліцейські. Більше у наступному сюжеті. Підприємці зібралися о 8:30 на вулиці Набережній. Безперервно ходили пішохідним переходом. Зі слів підприємця Павла Зубчука, напередодні 13 травня на території центрального ринку працівники муніципальної варти демонтували ворота вхід до базару. Вчора відбулася така подія, як крадіжка майна з території, де ми працювали, і зрізали ворота, які були атрибутом нашої охорони. Тим час і одночасно, значить, влада, виходить, відкрила ліву частину нашого ринку незаконно. Вимагаємо повернути нам ворота, щоб ми змогли забезпечити собі охорону. У нас зараз майно без охорони. Підприємці-страйкарі пропускали службові авто, які перевозять медпрацівників та карети швидкої, розповів голова громадської організації Асоціація прав малого і середнього бізнесу Волині Ігор Дельов. Хотіли перекрити трасу з двох боків, але порадилися з людьми, щоб не блокувати рух в місті. То вирішили, що якраз є об'їзні шляхи. Наше головне завдання – це привернути увагу, показати, як діє муніципальна варта, що за наші ж кошти нас грабують. Водій Роман, який не назвав свого прізвища, каже, про перекриття цієї ділянки дороги не знав. Я перед ними нічим не завинив, але мені дуже незручно. Якщо їм хтось щось погане зробив, то хай йдуть з ним розбираються, а я не винен. Місенчина попереджував. Бачите, що робиться в городі? Як довго стоїте? Ми тільки виїхали з магазину, то стоїмо вже хвилин 10, напевно. Зі слів підприємця Ігоря Дельова, у нинішньому перекритті дороги взяло участь понад 30 підприємців. Таку цифру назвав заступник начальника управління превентивної діяльності Нацполіції Волині Віталій Туртина. Каже, правопорушень за цей час не зафіксували. На цих кадрах працівники муніципальної варти зрізають металеві ворота на центральному ринку Луцька. Директорка департаменту муніципальної варти міста Юлія Сиротинська розповіла, вчорашній демонтаж тривав менше півгодини. Працівники демонтували троє воріт з боку вулиці Замкової і одні з боку вулиці Глушець. Каже, вони були встановлені незаконно. Продовжує, демонтаж на центральному ринку продовжиться. Заборонюючих факторів стосовно обмеження рішення, накладення або зупинення таких рішень немає, тому ми діємо у правовій площині. А суди можуть тривати 5-6 років.
Рішення немає. На даний час рішення Луцької міської ради є діючим та дієвим. З 3 лютого ми вправі здійснювати з даною земельною ділянкою будь-які заходи, які не заборонені законом. Через дії муніципальної варти підприємці ринку двічі за добу перекривали рух транспорту на різних вулицях. Надія Панасюк, Віктор Легенковський. Новини на Суспільному. Луцьк. Продовжуємо випуск новин на Суспільному. У Луцьку поліцейські розшукали і затримали групу крадіїв, які проникали в помешкання лучан, виносили звідти цінні речі та гроші. Їх підозрюють у злочинах, пов'язаних із проникненням у житло лучан. Про це розповів начальник обласної поліції Юрій Крошко. На відео видно, як вони зайшли до під'їзду одного з будинків на вулиці Липинського. Вони вночі зламали замок квартири у багатоповерхівці. Коли господарі спали, винесли звідти мобільні телефони і гроші. В іншому будинку на проспекті Волі господарі почули, що в їхнє житло хтось проник, але виходити до злочинців не наважились. Усі троє затриманих – раніше судимі волиняни. Коли виходили з квартири, люди проснулися і побачили цих злочинців, але не вживали заходів, так як боялися за своє життя. Було проаналізовано всю інформацію, яка була зібрана на місці пригоди, всю інформацію, яка була зібрана по маршруту руху злочинців, в тому числі з камер відеоспостереження. Все це дало в комплексі можливість встановити особи цих осіб, в подальшому затримати їх і оголосити про підозру. Вони підозрюються зараз в скоєнні багатьох крадіжок, і поки вони знаходяться під вартою, проводиться перевірка на причетність їх до інших майнових злочинів. Так само крадіжки з помешкань громадян, пограбування, крадіжки з автомобілів. І на продовження теми. У Любомлі оперативники затримали групу місцевих, які протягом кількох місяців займалися збутом наркотиків. Зі слів головного поліцейського області Юрія Крошка, ймовірно, це амфетамін та канабіс. Вилучені речовини, їх більше кілограма, відправили на експертизу. Нині затримані перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Були проведені ряд санкціонованих обшуків за місцем проживання цих осіб. І по місцям збереження наркотиків були вилучені грошові кошти, холодна зброя, вилучені банківські картки, телефони і наркотична речовина. Загалом її вилучено близько кілограма. Рослинного походження вирощували, бо там ще й 310-та незаконний посів наркотичних речовин. А синтетику поки що факт виготовлення не встановлений. Шукаємо шляхи надходження. Можливо, вони закупляли його в інших містах. Обласна наукова бібліотека готова прийняти відвідувачів в кінці травня, розповіла Суспільному директорка Людмила Стасюк. Вона каже, працюють над розробкою і впровадженням прийняття замовлень на книги онлайн. Як готуються бібліотекарі до послаблення карантину, бачила наша журналістка Анна Глущук. Книжки мають лежати в цих пакетах не менше, ніж 14 днів. Помарковані будуть і будуть перекладені в інше місце, і також будуть зберігатися. Ми відведемо до спеціальне місце в вакуумному залі. Згідно з постановою Кабміну про послаблення карантину, бібліотеки можуть відновити свою діяльність за дотриманням санітарних вимог. Однією із них є норма зберігати повернуті книги у спеціальних ємностях. Продезінфікувати книги іншими засобами неможливо, розповідає завгосп Людмила Долгає. У нас зараз на даний час 8 прибиральниць. Більше навантаження, тому що треба все більше дезінфікувати, протирати поручні більш щільніше. Через пару годин потрібно весь час вологе прибирання, так само і полички протирати, і столи обов'язково дезінфікуючими засобами. Замовили 2 термометри безконтактні, дезінфікувальні засоби і разові рукавички. І в одному з підприємств ми замовили 10 комплектів пластикових щитків. Для обличчя. Це для першого етапу більше, ніж достатньо. На наступний етап, можливо, настане в червні, ми будемо ще придбавати поступово ці пластикові щітки для обличчя. І плюс ще стоїть питання придбання екранів, захисних екранів на другому етапі. Суспільне запитало лучан, чи очікують вони на відкриття бібліотек. Людям потрібно читати книжки, розвиватися. Це актуально, але напевно, я б ще трішки почекала, тому що, напевно, закінчився б карантин тільки тоді. Бібліотека – це дуже добре, але ще зарано. Кожен прийде, пальцем так, тут-ху, ще зарано трошки. Наразі людям явно не до бібліотек.
краще б, не знаю, ринок би відкрили повністю, того, що скупитись нема, де в магазинах постійні черги. Послаблення карантину відбулось і для інших закладів культури, розповідає начальниця профільного управління Ольга Чубара. Театри, філармонія, бібліотеки, музеї, заповідники. Дозволено проведення репетицій до 50 осіб. На сьогодні театр, філармонія, такі репетиції вже почали проводити, але з обов'язковим використанням засобів індивідуального захисту. Анна Глущук, Петро Потієвський, новини на Суспільному, Волинь. І це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 19:00. Залишайтеся з нами.